віддати шану слугам Альма-Матері. На 76-й річниці з дня загибелі львівських вчених послідовники з різних вишів пом'янули молитвою професорів. На початку Другої світової війни німецькі нацисти визнали академіків ворогами Гітлера. Ніч з 3 на 4 липня їх заарештували та близько 4 ранку вчених розстріляли. 10 божих заповідей, серед яких одна порушена. Біля меморіалу загиблих львівських вчених місцеві професори вшанували пам'ять тодішньої наукової еліти. Тих людей було розстріляно тільки за те, що вони були щасливі від Бога тим, що прославили своє ім'я в освіті, в науці. І німці для того, щоб створити ситуацію у Львові, вибрали самих відомих людей, які були знищені після входу німецьких частин у Львів. За життя ці вчені зробили значний вклад у розвиток суспільства. Зокрема, вони не підкорилися нацистським окупантам та закликали населення боротися за свої права і свободи. То не тільки пам'ять, але то є на наше майбутнє, що фактично від професори, від науки залежить також і наше то, що ми переживаємо щодня. 76 років тому німецькі окупанти розстрілювали усіх, хто хоч якось був причетним до професорів. Під смертний вирок потрапляло усе оточення академіків. Це була, звичайно, справжня інтелігенція, яка, ну, звичайно, мішала гітлеризму, щоб не організовувати людей проти них. І в першу чергу знищували інтелігенцію. В ту страшну ніч з 3 на 4 липня 1941 року вбили 39 людей. Та й на цьому нацисти не спинилися. Вони не тільки, вони навіть два чоловіки, професори Львівщини, вони були розстріляні трошки пізніше, тому що вони в той час, коли проводилася ця каральна операція, вони були відсутні. Помолилися за львівських професорів на Вулецьких пагорбах, адже саме туди академіків повели на розстріл. Наталя Галецька, Дмитро Кривенко, «Правда тут».